Ви зробили дуже багато. Частина перемоги вже досягнута, є асоціація з Євросоюзом. Додатковий бонус – це повалили режим Януковича, уряд Азарова, змінили губернаторів. Але попереду ще дуже багато роботи, тому що треба владу очищувати, проводити люстрацію, змінювати корупціонерів. Тому, як сьогодні, закликав всіх людей, які мають здібності, які моральні, професійні, не боятися йти у владу і витісняти цю корупцію, яка в цій системі гнилій досі існує. Будуть місцеві вибори, вже зараз треба думати, кого з громади пропонувати для того, щоб нам було не соромно за ту владу, яка нами керує. Так, досі в Харкові залишився мером міста Геннадій Кернес. Це теж була одна з вимог Харківського майдану для того, щоб ця людина була усунута від влади. Ми, я впевнений, ще до цього питання будемо повертатися. Генпрокуратура і СБУ мають зайнятися Кернесом, його справами, його підтримкою сепаратизму, його організацією тітушок, які били людей у Харкові, в Києві, які палили машини. І ця людина має сидіти за ґратами. Я починала Харківський Євромайдан, була співорганізатором весь цей час. Тому безпосередньо брала участь і в організації. Перші акції, взагалі, які ми планували, вони були «Я обираю ЄС», да, тобто акція називалася. Всі приходили з натхненними обличчями, вивішували фотосушку з інфографіку, да, різну, чому ми обираємо ЄС, да, чому Європейський Союз і його цінності – це те, що ми ратуємо, да, і чому ми вийшли на Майдан. Тобто це був такий початок, такий, знаєте, натхненний. А потім сталося 30-те, да? Так, потім сталося 30-те, і фактично це було, знаєте, як це вже було. Ну, ЄС все ж таки, це якась політична, да, річ. Більш от така, от, ми обираємо там політичний напрямок. А після 30-го це був масовий протест. Протест проти свавілля влади, да, протест проти банди Януковича конкретно, да, і за ті цінності все одно, да, залишалася за європейські цінності. Оця складова була присутня весь час. І зараз вона присутня, я за це ратую, перш за все. В останній день Майдану якось так за довгу бороду та вуса обрали мене ватажком Харківської сотні, в якій було 12 людей всього на той час. Ну і 20-го ми вийшли на Інститутську у такому складі, 10-го повернулось. А з Владом ми взагалі 18-го їхали до Києва, він був черговим по станції Харків-Левада. Ну, ми бачимо, що хлопець засинає на ходу, і він в мене, коротше, спав на плечі, коли ми їхали туди, а зранку в бой пішли. Так що можете собі уявити мої почуття, коли я це згадую. Котляр вже був, він приїхав за день до того, до Києва, він теж втретє був там. Він альпініст промисловий, дуже відважна людина, завжди попереду був. А Влад загинув, коли прикривав своїм щитом евакуацію пораненого. Ну, ви могли це бачити навіть в запису.